Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом приготування дуже смачного тортику. Його можна віднести до чизкейків, тому що він на сирній основі, дуже смачний та легкий у приготуванні. Для приготування я беру 3 яйця та 1 склянку цукру. Склянка в мене 250 мл. Та гарно взбиваю. Взбиваю міксером на протязі 5 хвилин. За цей час яйця повинні побіліти. Коли яйця з цукром стали вже білого кольору, я додаю до них борошно. Борошно я беру 1 склянку та 1 пакетик розпушувачу. З'єдную їх між собою, ретельно перемішуючи. Та обережно борошно з розпушувачем додаю до яєчної маси. Краще це робити ложкою. Гарно перемішую в однорідне тісто. Коли маса вже стала однорідною, беру форму для випікання, ретельно змащую її олією та виливаю тісто у форму. Розрівнюю по формі та відправляю у духовку запікатись при температурі 180 градусів впродовж 30-40 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Готовність бісквіту перевіряю зубочисткою. Якщо вона суха, то бісквіт гарно пропікся. Відставляю готовий бісквіт в сторону та займусь пропиткою. Для пропитки я готую сироп, 1 склянка води та 1 склянка цукру. Гарно перемішую та ставлю на вогонь. Також додаю сюди для кольору 1 ложку будь-якого варення або джему без кісточок, ретельно перемішую та доводжу до кипіння. Коли сироп закипів, варю його впродовж 5 хвилин. Коли сироп вже проварився 5 хвилин, вимикаю плиту та залишаю його до остигання. Сироп та бисквіт остигли, заливаю бисквіт сиропом, обережно розподіляю повністю по всій поверхні бисквіту. Залишаю бісквіт на 10-15 хвилин, щоб він повністю ввібрав в себе сироп. Цим часом займусь приготуванням крему. Для другого шару торту я беру 1 чайну ложку желатину, додаю 2 столових ложки гарячої води та залишаю желатин до набухання. Також беру пів кілограма сиру кисломолочного, неповну склянку цукру та 300 мл сметани. Взбиваю до однорідної маси. Намагаюсь з'єднати, щоб не було крупинок. Желатин вже розбух, додаю його до крему і гарно взбиваю. Якщо ви хочете, щоб ця прослойка крему була погустіше, то можете додати більше желатину. Відставляю 1 крем та займусь іншим. 1 пакет желе заливаю 1 склянкою гарячої кип'яченої води та розмішую до однорідності. І також відставляю охолоджуватись. Цим часом бісквіт пропитався сиропом. Поверх нього викладаю творожний крем. Розподіляю його повністю по всій поверхні. Та відправляю до холодильника на півгодини.
Через півгодини викладаю поверх нього фрукти. Можна використовувати будь-які за вашим смаком та побажанням. В мене це персики, ожина та малина. Заповнюю весь верхній шар торту фруктами. Та зверху все заливаю желе. Желе повинно охолонути і бути не гарячим. Розподіляю желе обережно по всій поверхні торту. Та відправляю торт до холодильника бажано на 1-2 години. Можна й довше. Витягаю торт із форми. Ось такий гарний красень в мене вийшов. Ось такий він у розрізі. Це дуже смачно, дуже смачний пропитаний бісквіт, легкий творожний крем. На мій смак, все в цьому торті дуже гарно поєднано. Тож рекомендую вам спробувати та приготувати такий тортик за моїм рецептом. Дякую за увагу!